Добрий день. Пропоную вам до вивчення навчальний курс політологія, викладач-кандидат політичних наук, доцент кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу. Курс складається в середньому 15 лекцій, 8 семінарів, об'єднаних в 3 модулі. Курс має 3 кредити, розрахований на 90 годин. Програма вивчення нормативно-навчальної дисципліни політологія складена відповідно до освітньо-професійних програм усіх напрямів підготовки бакалавр університету Україна. Взагалі, у більшості країн світу політологія посідає ключове місце серед гуманітарних дисциплін, які вивчаються у вищій школі. І загально відомо, що від саме гуманітарної освіти значною мірою залежить творчий потенціал особистості. На мою думку, політологія, політична освіта є важливою абсолютно для всіх студентів, тому що постає рушієм формування свідомого громадянина. Політична освіта є ефективним механізмом формування сучасного громадянського суспільства, метою якої є не лише засвоєння політичних знань студентом, а й сформувати його активну свідому позицію в політико-правовому, соціально-економічному та культурно-інформаційному полі держави. Вивчення політології визначає цілісне ставлення студента до політичних подій, в тому числі і світових політичних подій, укріплює власну політичну позицію, почуття патріотизму, громадянської активності у відстоюванні незалежності держави і прищеплює свободу висловлювати свої думки. Крім знань і навичок установок, політична освіта взагалі сприяє формуванню особистості як самодостатнього індивіда, який веде цивілізований спосіб життя, створює комфортні умови співжиття з іншими людьми, добробут, реалізує засади соціального партнерства і ідей правового захисту особи. Крім того, в процесі особистісного професійного становлення майбутнього спеціаліста також відбувається активне формування політичної компетентності, як результат осмислення молоді власної відповідальності і власної соціальної ролі. Сьогодні освіта в Україні перебуває під впливом таких ключових процесів, як війна, пандемія, революція в інформаційній і комунікаційній сферах, дистанційність і повинна орієнтуватись на всебічний розвиток особистості. Інклюзивна освіта прилаштовується до світових викликів, і враховуючи, що в статті 29 Конвенції про права осіб з інвалідністю передбачено, що держави-учасниці гарантують особам з інвалідністю політичні права і можливість користуватися ними на рівні з іншими, в тому числі і мати можливість голосувати і право бути обраним. Тому звертаю увагу на непросту таку проблему формування систематизованих знань про політику, владу, демократію, участь у виборах, бути членом політичної партії студентами абсолютно всіх напрямів підготовки. І саме держава має бути зацікавлена у формуванні політично зрілої молоді, яка усвідомлено аналізує події в країні та світі. Політичні знання – це не лише частина загальної ерудиції. Це і на сьогоднішній день це об'єктивна необхідність. На думку вченого Іванова, у демократичному суспільстві кожен громадянин має бути універсально освіченим, і кожен громадянин повинен знати свої політичні права також. І це дозволить жити йому комфортно. Демократія на сьогоднішній день несумісна з неуцтвом. Вона відкидає його, а коли виявляється неспроможною впоратися з даним завданням, демократія може перерости в диктатуру. Тому демократичні свободи тільки тоді дають відчуття свободи і плоди від демократії, саме коли спираються на високу компетентність громадян. Відтак, демократія неможлива без повноцінної освіти, а освіта без демократії. Тому політична освіта
Та це саме та галузь і та навчальна дисципліна, політологія та навчальна дисципліна, яка якраз і підвищує політичну культуру окремої особи і суспільства загалом. І заклади вищої освіти на сьогоднішній день мають таку можливість створити умови для отримання студентами знань в галузі політичної науки. І на сьогодні дана дисципліна є вибірковою, але студенти різних спеціальностей. Скажемо так, повинні бути політично компетентними, тому що це, скажімо так, частина загальної політичної культури суспільства. Особливо, якщо ми говоримо про студентів з особливими освітніми потребами, зважаємо, що вони потребують індивідуального підходу до опрацювання навчального матеріалу, тому використовуємо різноманітні методи, поєднуємо теорію і практику, яка якраз і сприяє запам'ятовуванню важких таких політичних термінів, абстрактних понять. Використовуємо і традиційні, і нетрадиційні форми проведення семінарів. Використовуємо проведення круглих столів, дискусійних клубів. Чуємо кожного студента, і якраз найбільш актуальним є аспект впровадження новітніх технологій, можливість використовувати дистанційну платформу навчання Moodle для освоєння саме також і політичних знань. Тим паче сьогодні, коли Україна захищає свій суверенітет і прагне протидіяти маніпулюванню суспільної свідомості, як власних громадян, так і громадян інших країн, саме політична освіта може забезпечувати формування і розвиток високої політичної культури і, як наслідок, протидія інформаційній агресії і інформаційна гігієна. Тому я ще раз підкреслю про важливість вивчення політології. Дякую за увагу.